Сидять поліцейські і розгадують кросворд. Нічний наряд починається на літеру «П». Патруль – не підходить. Пост – не підходить. Пікет – не підходить. Подивися на останній сторінці. Піжама! Двоє претендентів вимагали руки чарівної принцеси. Один був старий, товстий і короткозорий, а другий – молодий, стрункий, сильний і так далі. Король вирішив влаштувати змагання між ними, яке мало закінчитися плаванням на невеликому озері. Разом стрибнули вони у воду, і на величезну радість принцеси молодий став випереджати суперника. І щоб надати йому ще більшого стимулу, вона скинула з себе одяг і постала перед ними, в чому мати народила. І раптом молодий почав відставати, і під кінець старий обігнав його на кілька метрів і переміг. Розгнівана принцеса підбігає до молодого. «Як це так? Адже я за тебе вболівала, покладала на тебе такі надії, а ти…» «Розумієш, я його обігнав і все йшло добре, поки ти не скинула одяг. Ось тут я і почав чіпляти водорості». Підходить маленький син до мами. «Мам, а коли я буду великим, у мене теж буде дві пісі, маленька і велика». «А навіщо тобі дві, синок?» «Ну, маленькою я буду пісяти». «А великою?» «А великий чистити зуби, як тато няні». Судять Карабаса-Барабаса. Виступають свідки звинувачення. Мальвіна. Він гвалтівник і маньяк. Багато разів мене гвалтував у збоченій формі. П'єро. А ще він гомосексуаліст. Мене теж гвалтував. Артемон. А ще він зоофіл. Виступає адвокат. Громадяни судді. Згадаймо і про позитивні якості підсудного. Він, наприклад, дуже любить природу. Буратіно. Цього мені тільки не вистачало. Стоять солдати в курилці, анекдоти травлять. А знаєш, чим прапор від свині відрізняється? Раптом з-за рогу вирулює прапор і запитує. «Ну і чим же рядовий?» «То от це нічим, товаришу прапорщик. Отож бо». І сказав Кашпіровський хлопчику: «Кинь милиці та йди». І хлопчик кинув милиці і пішов. А що у хлопчика було? Нежить. А милиці для чого? Бабусі ніс. Даїшник зупиняє машину. «Ви порушили обмеження швидкості. З вас штраф». Водій простягає гаманець. «Візьми, скільки треба». Даїшник відкриває один відділ гаманця, там долари, другий – гривні, третій – візитка, на якій написано «Генерал міліції». Даїшник. «Товаришу генерал, дозвольте докласти». «Та вже давай, докладай, докладай». Долари до доларів, гривні до гривен. Один молодик соромився маленьких розмірів своєї чоловічої гідності. Але ось він якось все-таки зважився. Відвіз свою дівчину за місто на дачу. Там, у темному місці, він тихо розстегнув штани і акуратно вклав свою гідність їй у руку. «Дякую, не курю», – сказала вона. П'яний Юдим Петро приходить вночі додому зі здоровим стегном під пахвою. «Де ти взяв стегно?» – запитує здивована дружина. «Я виграв його на суперечку в шинку», – відповідає Петро.
І як же ти його виграв? Він був присуджений людині з найбільшим членом. Всі розстебнули ширинки і... Петро, ти хочеш сказати, що витягнув цю штуку у всіх на очах? Що ти, Галю? Не всю. Рівно стільки, щоб виграти. Радянські часи. На бульвар привезли діжку пива. Продавець відчеплює її, готується торгувати. Підходить чоловік. «Скільки коштує вся бочка?» «Ну, порахуй. 900 літрів по 22 копійки бокал – 198 рублів. Ось тобі гроші. Йди відпочивай, розважайся. Увечері прийдеш по порожню бочку». «Добре». Продавець іде. Чоловік розгортає плакат «Пиво безкоштовно». Народ спочатку здивувався. Потім почали підходити. Потім черга утворилася. Потім довга черга. Потім натовп. Мати! Крики! Хто без черги лізе? Комусь не дісталося. Бійка почалася. Морди один одному б'ють. Міліція приїхала. Натовп розігнали. Призвідників – у в'язницю. Чоловіка туди ж. В міліції починають його пресувати. З якою метою спровокував бійку? У думках не мав? Незаконною торгівлею займався? Безкоштовно людей пивом пригощав? Є свідки? Значить, пиво крадене. На свої зароблені купив. Маю право. Може, ти псих? Нормальний. У мене довідка є. Гаразд, мужик. Навіщо ти це зробив? Навіщо витрачав свої гроші? У чому сенс? Гаразд. Так і бути. Скажу. Людина я вже не молода. До комунізму точно не доживу. А так хотілося подивитися, як воно буде за комунізму. Подружня пара у сексопатолога. Чоловік, якось уже нічого не тішить. Вже все перепробували. А спробуйте позу тачка. Це як? Ви що, тачку ніколи не бачили? Дружина стає на руки, а ви її за ноги і вперед. Дружина. У мене тільки 2 зауваження. Я одягну на руки рукавички, манікюр все ж таки, і по тій вулиці, де мама живе, я не поїду. Чоловік на роботі, дружина вдома. Вирішила вона влаштувати чоловікові сюрприз. Купили через інтернет шафу. Вирішила сама її зібрати. Зібрала, все за інструкцією, все де треба привинтила, прикрутила, милується своєю роботою. Тут за вікном прогримів трамвай. Шафа склалася, як картковий будиночок. Дружина знову зібрала за інструкцією, знову трамвай, шафа склалася. Вирішила сусіда попросити допомогти. Сусід як був у сімейних трусах, так і пішов. Загалом зібрали вони вже разом шафу, за інструкцією, як треба. Знову трамвай, шафа склалася, сусід каже, давай знову зберемо, я залізу всередину, подивлюся, що там не так. Зібрали, сусід заліз у шафу, а тут повернувся чоловік. Дружина йому, а в мене тобі сюрприз. Він у кімнаті. Чоловік іде до кімнати, бачить нову шафу, відчиняє, а там сусід. Чоловік офігів, питає, Петро, а ти чого тут робиш? Юро, не повіриш. Трамвая чекаю. Шестирічний син запитує маму. Мамо, а коли діти виростають, вони живуть окремо від батьків? Так, синочку, окремо. Подумав трохи. А ти? Куди підеш жити? У магазині чоловік звертається до продавщиці. Здрастуйте. Мені, будь ласка, 3 ящики горілки, 50 літрів пива, 5 коробок мартіні і 30 пачок презервативів. Ось, будь ласка. Дякую. Молодий чоловіче, зачекайте. Що таке? Візьміть мене з собою. Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!